Наверное, щось вони. Це він тікає по ходу цього бука, я так думаю. Не чи ні? Не успіє. В сторону. А може щось упало і пішов подивитися, що. Збігає туди-сюди. Сейчас нам салют. Ох, як все порозліталось гарно. Слухай, ну. Бачили? Чудово. Там что-то все лежат вокруг. Да, все полягали вон. Надо было помочь.